Well. Ебой. Типа, всім привіт, сьогодні я в пустому Ірпінському парку, поки що сам. Приїду ще деякі типи. Чого я сьогодні так рано приїхав, тому що сьогодні, чи сьогодні нікого нема, бо я приїхав зараз 12 година. Сьогодні у нас четвер, 13 жовтня. І отак от, всі по школах, а в мене дистанційка, і я можу, і через те я можу ввечері все спокійно зробити. Сьогодні просто раніше приїхав, раніше їду ввечері, да і все. Офігенно, бо нікого нема. Пустий абсолютно мій парк, скоро прийде пару друзів, наприклад, Міша прийде перший. Потім вже Дімончик всяке таке. Коротше, сьогодні у нас буде класна каточка в скейт-парку. Буду пробувати нові трюки. Або згадувати старе. І згадувати старе буду, і нове щось пробувати. Бо пустий парк, погода офігенна, сонце не світить, бо обично. Погода офігенна, добре, сьогодні тепло, 12 градусів. І нема сонця, бо обично сонце так освітить. От. Ти вилітаєш на флай, наприклад, так от, і воно тебе світить. А тут теж в котерах не розвернешся. Коротше, сьогодні ідеальна погодка, не жарко, не холодно. Сонце не засліплює тебе. І парк пустий. І офігенно, і сухо, ідеально сухо. Коротше, відоси останнім часом не дуже часто, не два рази в тиждень. Порідше, бо я учусь, і в мене деякі долги по учобі є. Вот. І навіть якщо я засніму відос, то я типа не можу, немає часу, наприклад, змонтувати. Вот. А якщо навіть є час змонтувати, наприклад, останні дня три, тупо не було що знімати. Ми недовго катались, темно зразу. Чітко, все. Ставимо зразу вподобайку і підпишемося на канал. І, будь ласка, кожен напишіть хоча б по два коменти. Це дуже допоможе. Дуже допоможе просто каналу. Я максимально постараюсь випускати відоси почаще, якщо ви проявите актив під цим відосом. Коментів максимально багато. Від кожного хоча б по два коменти, будь ласка. І лайки, підписочки, звичайно, це 100% вже. Все, розкатуюсь. І включаюсь. Дадусь! Валера, встань! Давай! Нормально все? Фулка? Можно, если ты еще не выключил. Что там, нормальные парси? Я буду пробовать. Буду пробовать X-Ride в Анете. Вот тут, возможно, на фулка. Сделаем, чуть не долетит. Сделано. Вижито. Так, на кінець зробив цю фігню. Там я задію трошки, але нормально. Навіть на фулкап зробив. Радий. Бо я тільки коли? Позавчора чи позавчора тільки навчився. Зовсім недавно навчився X-Ride водити на цьому тижні. Круто! Так, у нас кольор електричка, тому зараз теж щось роблю. От то, що я ніколи не робив зв'язку. Опа-бар на бар, тобто опа-бар наверх, подката і бар вниз. Перший раз пристріляюсь, не буду, опа-бар не знаю. Окей, опа-бар нема. Якщо що, бар я вже зробив вниз, так що. Давай! Я чего из него так падаю? Я не...
И казан недолго будет, ебой. Ебой, наконец-то. Так в него жестко ударился ногами и пальцами, это капец. Наконец-то сделал, yes. Уже в Ірпені, короче, это наступный день. Вчера мало поснимал, сегодня будет куча беймеров и... Да, вроде только беймеров, может пара купить. Все, ну короче, как завжди. Прямуємо в парк. Приїхав в парк, вот уже Артем під'їжджає, и потом еще підійдуть беймери різні. Артем, привет! Чтобы Артем приїхав в Ірпенський парк, все-таки раз на життя. Да, есть такое. Ты сюда ездишь? Я ж кажу, раз на життя таке. А, так как я сьогодні взяв собі нові гріпси, бо мої гріпси знову стерлись, я не знаю, чому вони так вистрілися. Тому я взяв собі нові гріпси, це самокатерські гріпси. Похоже на коробочку з-под каких-то этих, булочек. Да, ну зніми. Зефірчик. Так, дивіться, що це за гріпсики. Якщо не помиляюсь, блін, я не знаю, я не пам'ятаю, як вони називаються. Вроді рут чи щось таке. Мені сказали самокатери, що вони живуть дуже довго, десь пів року. Це не дуже довго, але для всіх... Да, це в два рази менше, ніж Оді, Long Neck, які вот. У мене були, які... Да, но больше в два раза, чем эти в два раза больше, чем прожили. Да, но эти у меня прожили месяц. Ну, это кринж, короче, да. Да, вот они прикольные, довольно мягкие. А, и вот до этих грибс мне положили наклеечки этик. Вот так вот покажи. Ну все, теперь вот, ты самокатер. Самокатерский, вот так вот. И там... Вот, тому мені не треба самокатерські наклейки, тому ми зараз устроїмо на флаї для самокатерів best trick. Найкращий трюк для самокатерів за ці три наклеечки, тобто три призових місця. Самокатери будуть найкращі трюки робити. Да, ну ти що-то робиш, я лучше просто покатаюсь. Пацани, я рішив, у нас буде фігура флай, стол і книжка. О, нормально. Прикатуйтесь. А квотер буде? Ні. Флай, стол і книжка, прикатуйтесь, скоро зараз буде. Все, давайте, починаємо тут, кожного 5 попиток. Базар. Все. Так, трюк є. Йоу, там було чи він затер? Ти затер чи ні? Ні-ні-ні. Ні? Ясик, що ти зробив? Я не знаю. А? Три пас зробив? Так. Окей. Є. Ви всі з першого часу зробили. Перша попытка у всех есть. Кирилл, основная попытка. Я сделал вип на... Что-то там... Вип на хил. Что-то таке. Сробив, еп. Малый, давай проходь. Йо, пятера, оце Ясик. Оце дуже оригинально, давай добирай. Іде. Треха є. Як тебе звати забув? Женя. А, точно. Так, Женя сделал трёху, мамба не сделал. Так, Женя сделал трёху, мамба не сделал. Трипа? Да. Еп, сробив. Ну, малый, малый. Ясик, добираю, це хорошо. Третя або четвертая попытка? Третя попытка. Четвертая вже, да? Да, четвертая. У всіх типов четвертая попытка, так. Бар на бар, окей. Зараз тризер. Є, бар навів, навалив. Багато трюків, але найлучше. Ясик. О, майже, давай в ясик, остання попытка. Остання п'ята попытка на цій фігурі. А, не зробив. Все, що зробив, це фінгер. Дові па? Так. Ти зробив фінгер тільки, так? Ага, фінгер, окей. Фінгер? Маквіп, ага. Ну так, що ж вообще. Давай, Ясик! А, не добрав! Ти би виграв, ти би виграв. Фінгер, так? Ти що зробив? Тріпа. Саме жорстка тріпа? Фінгер. Фінгер? Фронтбрай. Ні, ну тут фронтбрай 100% виграє. Ні, я би... Тріпа я теж робив. Та що? А він теж робив тріпа в натурі. А, ну що? Хорош, тут ти забираєш... Так, це, типа, саме важка фігура, да? Ні. А яка? Ні. Книжка ваша? Ні, ти що, Кніолік? А, ну у нас нема. Окей, не, тоді ти вибираєш наклейку. Третій, собери. Так, йдемо на книжку. Полетяли. Єп, зробив. Це що, віп на хіл? А, хіл на віп, давай.
Давай. Чи то хід навів, чи то вів на хід. Добив. Єбу. Я знімаю. Є, зробив. Є, кікліс. Бар на віп. Бар на віп чи на хі? Мамба бар на віп не зробив. Кікліс, єп. Давай. Це фінгер чи що? А? А, опа фінгер. Хорошо, давай. Йоу, кікліс, поймайся. Зробив чи ні? Не забудь. Зробив він чи ні? Да? Да, хорошо. Йоу, брай, не зробив. Давай. Не зробив, опа, фінгер. А, ні, не вважається. А, не зробив. Це яка вбитка, пацани? Да, чисто. Яка це? Це п'ята вже, все? А, це вже п'ята була. Пацану. Єп. Опа, фінгер! Опа, фінгер, хорош. А. Брай зробив. Так, у гастрітера ще одна попитка, він тільки 4 зробив. Не зробив. Іди сюди, хто що зробив? Що зробив, пацан? Бар на віп, хіл на віп і віп на хіл. Кіклес, фінгер, віп. Кіклес, хорош. Кіклес, віп на хіл, брай. Кіклес, фінгер, хіл і все. То це ти саме жорстко, так? Ну так, да, ну, да, брай і ну хоча, не такого типа. Воно... Ну що? Я не знаю, чи жорстко, я думаю, кіклес і все. Кіклес я зробив. Ну знову, ти, да. Даже если кто-то жестко делает, ты то, что делаешь, я перебиваю жестко, по-любому. Ну на флай? Ну на флай непонятно, что будет. Да, на, кстати, на флай, наверное, на флай тяжело. Ты же забираешь друга наклеечку. То есть, останется самая маленькая, соглашайся. Но все равно. Затер, затер, не знаю. Считается, не? Считается, не? Ты затер там. Что? Затер, чи не? Я вот так делаю. Що це таке? Брайві. Брайві, окей. Це три віпа вразти, так? Да? Ага, віп на хіл на віп. Зробив з первача. Так, перша попитка Жені. Це що? Кіклісів, окей. Язик, друга попиточка. Віп. А, ні. Чотири зробив? Да. Чотири віпа, єсть. А, чотири хіла, йомайо. Мамба, друга попитка, давай. Бар на два віпа чи хіла? Ну не зробив, короче. Ого, а що це таке? Йома, хорош. Кіклес, віп. Давай, добирай, нормальний трюк. Брай на віп, зробив, єп. Вроді би. Єп, зробив, ааа. Йоу! Нет. Йоу, давай, останься чи не? Перестань, вытяжка. Оу, все, это пятая была? Да. Так, ясик пятый. Ну ясик хорошо, хорошо. Йоу, это останься была? Все, это была пятая? Все. Женя, остання попытка, у вас зай чи ні? Давайте подивимося. Оу! Здася зробив, жорстко. Хорошо, забираєш наклеечку. Навіть якщо так считати, то ти більше зробив і жорстко. На, останнє, що осталось. Спасибо. Я вітаю тебе, що ти виграв цей конкурс. І тобі дякую за конкурс. Да, дякую за конкурс, дуже було цікаво. Згоден. Да. Мамба любить, да, також. Мамба...